майори, жоржини, і ще жоржини. У мене багато різних сортів. Оце дуже рідкість, напишіть, у кого є. А це сіється на городі саме? Я не знаю, що це, пишіть, у кого є. Просто на всі випадки. Очіток, він вже рожевенький. Морозець. А які пушистики ростуть на болоті. Знайшла на березі річки таку вербу цікаву. Перші дні осені радують нас такими квітами. Складаємо букет. Букет теж я складаю дуже сильно швидко, тому що немає світла. У мене гасний телефон. На все у мене повністю на відео 10%. Так. Я дуже люблю ягоди. Калину зірвала десь на річці. У мене не росте калина. У вас в дворі росте калина? Пишіть. І чи... Так. О, жоржинки. Синя. Я зірвала червоні та рожеві. І в таких буде тонах мій букетик. Я спішу, я ламаю квітки. Спішу, щоб встигнути. Я цей морозець використовую, щоб отак квіточки трималися краще. І воно якось виручає. От якщо ви такий початкуючий флорист, як я, то може вам буде така підказочка. Ой, ці шикарні штуки. По-багатому. А таке ж просте на городі росте, як бур'ян. От скажіть. Як по-багатому виглядає. Так. Жоржинки. Очіток. З якого боку мені цього шикардосу не вистачає. Казали, квіти погані, ростуть в когось у баби на городі, у мене теж ростуть, виручають капець, як гільбіра, навіть краще, бо наша українська квітка. Чи не знаю звідки, ну висіх росте. Оці ці пушистики, я їх обожаю. Просто оце ця болотяна трава, лажу по болотам, набиваю. Отакі, знаєте, для фотосесії. Для фотосесії з таким букетом. Так. Закріпляємо цю красоту морозця. До речі, він теж в болоті росте. У кого дома, у кого в болоті. Популярна рослина в нас в Україні. От я показую початкуючі флористи. Бачите, просто клас. Все сплелося докупи і нічого не випаде. Правда, трошки щось торчить, але все поправиться. Ой, оце... Я не знаю, чи це верба, чи це якийсь очерет, ну яке чудо, в нас на річці. Чого тільки в нас не росте?
Ну це капець. Ну це просто, його й багато не треба. Воно все зробило. Весь настрій. Вже сразу хочу фоткатися. Хоч би я то телефон не виробив, знаєте, бо важливо, щоб це збереглося і ви то побачили. Лента впала, як завжди, ну поки я те поставлю в воду, все буде чисто, красиво і акуратно. Боже, скільки в мене там зарядки. Скільки? Оце на 10% зарядки батареї весь букет. Позривати квіти і записати, як я це все роблю. Так, ножки я ті всі підрівняю. Головне, що я встигла і все для вас записала. Таку красу, дівчатки. З першими днями осені насолоджуйтесь цими квітами. Все, бігом виключаю, щоб зберегла.